І повертаємося до новин з Авдіївки. Нам вдалося відновити зв'язок з Віталієм Барабашем, начальником Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, добрий день, як чуєте мене? Слава Україні! Героям слава! Отже, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Авдіївці на цю хвилину і чи є якісь зміни? Ситуація залишається дуже напруженою, дуже гостро і гаряче на нашому напрямку. Ворог не лишає спроб все-таки оточити місто. Штурмові дії вдень і вночі. Дуже багато працює артилерія, авіація. Ну, сьогодні вже п'ята доба цього загострення. Ну, це, мабуть, перша ніч, яка от минула, що по місту не били вони з авіації. Всі попередні ночі гатили, мінімально було там за ніч 8 авіаракетних ударів, минулої ночі було 13, сьогоднішньої ночі, ну, скажімо так, умовно ніч пройшла по місту спокійно, чого дійсно не скажеш про позиції навколо міста, там бої не вщухають взагалі ні в день, ні вночі, гатять з усього, що є в них в наявності. Стрілецькі бої, та сама вже згадана і артилерія, системи РСЗВ, град, міномети, ну і авіація. Авіації дуже багато вони використовують. Вчора крайній авіаракетний удар, який був по місту, близько 22-ї, там 21-21-50, якщо не помиляюсь, внаслідок чого було влучання в багатоповерховий будинок. Чергову частину будинку було зруйновано, і під завалами, на жаль, залишається чоловік. Вже зранку підтвердили, що точно там людина була. Це чоловік 52-го року народження. Нагадаю, що декілька днів раніше також під завалами є дві літні особи. Ну, ворог нищить місто. Певні невдачі свої, які на полі бою в них там є, вони намагаються компенсувати от саме в світовий день, просто, ну, стираючи місто з лиця землі. Ну, от зранку почали вони гатити, вже на, там, умовно кажучи, 12-ту годину було вже близько 15 масованих обстрілів по території громади. Було 4 авіаракетних удари вже зранку. Ну, поки що інформації на рахунок цивільного населення постраждало або, не дай Боже, загибло, не надходило. Сподіваюсь, що так і надалі і буде. Пане Віталію, от ви кажете про влучання багатоповерхівки, і раніше ви казали, що через масовані обстріли припинено поки що тимчасово рятувально-пошукові роботи. А чи означає це, що припинено також евакуацію людей з Авдіївки? Дійсно, рятувальні роботи припинені, і вони в таких умовах, в принципі, не можуть відбуватися, бо ми намагались позавчора, ті дві літні людини, які знаходяться під завалами, ми намагались все-таки позавчора почати хоч якісь роботи, але ж тільки зібрались хлопці з комунальної служби, наші там приблизно 10 людей зібрались. Хвилин 15 прилетів над ними безпілотник і почався обстріл саме в той квадрат. Тому призупинили, і поки що, ну, цього не будемо робити з точки зору безпеки. На рахунок евакуації, вона триває. Ми її не припиняли жодного дня з початку повномасштабної війни взагалі. Звичайно, що в таких умовах, от під час цього загострення, це робити набагато складніше, але ж готові ми, готові поліція, готові волонтери, які нам допомагають з евакуацією. На жаль, ну, поки що люди не дуже активно виїжджають. З одного боку, ну, їх можна зрозуміти, бо дуже, ну, дійсно дуже страшно зараз виїжджати, бо дорога під обстрілами. Ну, в той самий момент знаходиться в місті, ну, не набагато, повірте, там і простіше, бо в місті нема жодного от якогось там міста, підвалу, який би дійсно витримав удари, тим більше авіації чи якоїсь там важкої артилерії. Вчора вивезли одну людину, позавчора також одну людину, днем раніше вивезли 5. Потроху люди їдуть, але не так активно, як би нам хотілося. Сьогодні на ранок залишається 1620 осіб. А от початок таких інтенсивних бойових дій кілька днів тому, він вплинув на кількість охочих евакуюватися чи не особливо? Не особливо.
от, знаєте, впливають, ну, десь за пару тижнів до цього загострення люди потрошку їхали, і перед тим тиждень був, у нас був такий певний рекорд за останні декілька місяців, нам вдалося вивезти за тиждень 11 людей, це був певний рекорд. На сьогодні, от на суботу, вже вивезли за цей тиждень 13. Сьогодні ще має бути евакуація, поки що нема даних по ній, ну, знаю, що вона там планується, робиться, без деталей, це з точки зору безпеки. Сподіваюся, що і сьогодні вивеземо, і поїдуть ще більше людей. На жаль, є певна активізація людей на евакуацію після таких серйозних прильотів, після серйозних руйнувань, після якихось таких, знаєте, чисельних загибелей місцевих, або коли вони залишаються під завалами. От коли під завалами залишилось внаслідок авіаракетного удару дві людини, на наступний день 5 людей поїхало зразу. А розкажіть, будь ласка, а куди евакуюють людей, на що вони там можуть розраховувати, на яку допомогу? Можливо, це допоможе комусь іншому ухвалити рішення все ж таки виїхати? Дуже багато пропозицій. Є пропозиції від, скажімо так, прямих від військової адміністрації нашої. Є прямі домовленості, є в нас хаб. Дуже тісні у нас відносини з владою Умані. Свого часу Ірина Плітньова, мер Умані, особисто була в Авдіївці, ходила по підвалам, мовляла людей. І там дуже багато авдіївчан зараз в місті. Є декілька локацій по Умані, є з різними умовами, є умови для проживання з родинами, є умови проживання для людей з обмеженими можливостями. Багато локацій по Донецькій області в більш безпечних громадах. Це програма Донецької обласної ОВА, військової адміністрації обласної. Є місця компактного проживання людей, де підготовлено все. І резервне живлення по електриці, по воді, по опаленню. Є, де, умовно кажучи, там, ну, санітарні умови всі дуже, дуже непогані. Ну і, звичайно, що є державні програми по виїзду людей, скажімо так, в інші області. Є пропозиції від Тернопільської області, є пропозиції від Івано-Франківської області, є пропозиції від Львівської області. Якщо я не помиляюсь, Закарпаття на тому тижні, на минулому тижні також скинуло нам свої пропозиції. Ну і зараз дуже багато, скажімо так, міжнародних організацій пропонують свою допомогу саме з розміщенням людей не тимчасовим, а навіть є варіанти по розміщенню до 5 років. І також з багатьма умовами. Там, якщо треба родиною, будь ласка, з родиною. Буквально декілька днів тому була у нас нарада проведена обласною військовою адміністрацією з запрошенням міжнародних організацій і напрацьована, скажімо так, маршрутна карта конкретно, детально. Найближчим часом буде по місту, це вже робилось не раз, але буде оновлена інформація на наступному тижні, доведена по всім фронтовим громадам, не тільки Авдіївки, а взагалі по всій лінії фронту. Дуже вам дякую. Зрозуміло, що виїжджати є куди і виїжджати варто. Закликаємо людей скористатися цією можливістю. Я нагадаю, це був Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Ще раз вам дякую. Тримайтеся.